Зокрема, йдеться про отримання дозволів на рух негабаритного вантажу по Миколаєву. Аби відремонтувати зруйновану конструкцію, підвозитимуть 180-тонний кран, який встановлюватимуть на підступах до мосту. Щоб виконувати безпосередньо підіймання тієї частини мосту, яка зараз знаходиться фактично у воді. Для того, щоб встановити її на ті шпильки, на яких вона безпосередньо кріпиться на березі. Перебазування цієї техніки займе близько цілого дня, враховуючи те, що техніка має противагу. Там близько 70 тонн її потрібно буде встановити, закріпити, перевести. Там близько 8 ходок транспортом буде здійснено для цього. І вже в середу безпосередньо будуть виконувати роботи. Виконавцем робіт є комунальне підприємство «ЕЛУ Автодоріг». Залучають вони приватну структуру, та, яка має у власності цю техніку. От сьогодні ми будемо точно розуміти ціну. Ціна буде по цій техніці, здається, там вартість близько 7 тисяч гривень за годину роботи такої техніки. Я думаю, що пару днів і маємо виконати всі ці роботи. Крім того, ще буде залучено і буксир, який буде з води допомагати підйомному механізму все це діло здійснювати. Так що обсяг робіт там досить значний. Якщо все добре, то пару днів має бути виконано. Якщо будуть якісь нюанси, то будемо оперативно виконувати, враховуючи те, що ми маємо зараз ще проблеми з громадським транспортом. Нагадаємо, понтонний пішохідний міст через річку Інгул в аварійному стані. Розрушилась конструкція внаслідок негоди, яка вирувала 24 лютого. Катерина Максименко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.